Нормандська зустріч стала дипломатичною перемогою президента Володимира Зеленського, заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Зокрема, він зазначив сам факт, що переговори відновилися після трирічної перерви, вже великий успіх. До того ж, вдалося домовитись про припинення вогню та обмін полоненими. Президент везе нам хороші новини. Досягнута домовленість про те, що вогонь буде припинено до кінця цього року. Про те, що українці повернуться додому, буде здійснено обмін в форматі так званому «всіх на всіх». Це той формат, на якому наполягала наша сторона.